Мій позивний Борода. Я тримаю оборону нашої країни в складі Легіону Свободу Національної гвардії військової частини 3018. Твоя робота на війні, чим ти займаєшся? Безпосередньо посада командир відділення, по факту зараз командир взводу. Як ти потрапив на війну? В тебе був вже бойовий досвід? Розкажи. У мене була строкова служба в армії, і все моє дитинство пройшло в військовому містечку, свого часу навіть закритого типу, з комендантською годиною, але як такових бойових дій до цього або якихось спеціальних навчань я не проходив. Тобто ти прийшов на службу військову 24 лютого, да? Приблизно в цей момент? Ні, 24 лютого я відвіз свою дитину на Західну Україну, і як тільки повернувся, одразу зв'язався з відомим вже косом, і ми разом з ним поїхали, по-моєму, це було число 29 чи 28. Поїхали, знайшли Тургенівську, і одразу в цей же день нас прийняли, і ми поїхали на оболонь, стали на блокпост, тому що там був ймовірний прорив. Чуть не сказав так, як ми їх називаємо, російських окупантів. І одразу з першого дня ми тримали першу лінію оборони Києва. Хто ти по спеціальності взагалі в мирному житті? Останнє, чим я займався, я 2 роки назад став підприємцем і підприємницькою діяльністю. Ми з товаришем займаємося календарною продукцією, виробляємо календарі самі повністю, дизайн, фотографуємо, все абсолютно робимо самі. Невеличкий бізнес. Друзі, якщо вам треба календар, будь ласка, це абсолютно надійна людина. Їй довіряють життя десятки бійців, так що календар – це абсолютно можна бути впевненим, без питань. Розкажи, які в тебе враження найбільші від війни, що перший був такий великий бій, контактний, який ти бачив і в якому брав участь? Це було в Рубіжному. Звісно, перший, контактний великий бій був в Рубіжному. Враження, їх дуже важко описати, щоб це було зрозуміло. Скажу так, що мої враження залежали від хлопців, які були поряд зі мною. Тому що наш підрозділ взагалі дуже сильно мотивований. І хоробрість людей, які стоять поряд з тобою, які боронять на 158% сміливо, стоять, тримають рубежі, не підпускають ворога, іноді, на жаль, ціною життя, це найбільше враження. Це найбільше враження. Позитивного. З негативного враження ворог реально демотивований, але недооцінювати його не можна. Є в них в дійсності кваліфіковані спеціалісти, але по більшій часті, звісно, це все, як вони їх називають самі, ми одноразово чули в раціях, випускають одноразових, давай м'ясо. Ну, тобто, в першу чергу вони випускають одноразових, як вони називають, а потім вже йдуть чимось мощнішим. І коли вони йдуть чимось мощнішим, це вже дійсно серйозний бій, це стичка в дійсності на виживання, і наші хлопці тримають все дуже сильно, дуже мощно, гідно, достойно. Неймовірно класні пацани, взагалі я їм пишаюся. Тут постійні обстріли, зараз таке, можна сказати, відносне затишя. Дуже рідко зранку тут нашу будівлю розвалив танк. Скажи, будь ласка, постійно люди на війні стикаються зі страхом, що проти нас багато техніки, багато боєприпасів. Що ти говориш тим людям, які тільки приходять? Бо я знаю, що і багато виховної роботи доводиться проводити
свободівцям, нацгвардійцям тут. І які слова ти добереш? Ну, по-перше, страх – це природньо і це те, що зберігає наше життя. Тому що коли людина не має страху, вона починає вилазити у вікна, перестає контролювати сектор, перестає бути уважною до того, звідки може бути ураження. І безстрашність, вона дуже швидко приводить до загибелі. Тому страх – це дуже хорошо. Страшно всім і це нормально. Зі страхом боротися не важко, при всьому, що, я ж повторюсь, така кількість сміливих пацанів, які переступають через цей страх, йдуть в бій. Вона допомагає з цим справитись. Я всім хлопцям це кажу, що ви не одні такі, ми всі однакові, ми всі це все пройшли. І треба просто набратися сил і зробити перший крок. А далі воно вже включається адреналінчик, включається мозок, включається розуміння і крок за кроком вперед тримати бій і захищати нашу землю. Скажи ще останнє, я от бачу в тебе в підрозділі у багатьох Легіон Свобода, а ще й Радіо Рокс. Чомусь такий шеврон. Що це таке, а звідки цей Радіо Рокс? У мене багато друзів працює на радіостанції Радіо Рокс. Сам я з дитинства слухаю рок різний. І в нас є таке угрупування під назвою Бандугеза. Це фани Радіо Рокса, які вже досить давно дружать великою компанією. Ми збираємо рок-пікніки. Там, як і тут, знову ж таки, дуже велика кількість крутелезних людей, яка зараз, частина з них теж знаходиться тут на фронті. Частина з них дуже активно, велика, причому, підкреслю, частина займається волонтерською діяльністю дуже давно. І це були і під час початку війни, це було під час Майдану, це було в період пандемії, це і зараз продовжує відбуватися. Є чудовий проєкт, який створений так само людьми із Радіо Рокс, з Бандугезу, він називається «На шапку». Це благодійні концерти, на які збираються люди, приходять безкоштовно, грають артисти, і ці гроші відправляються всі на благодійність. Так само ним вже створено проєкт «Всі свої», який допомагав під час, я вже забув, як ця хвороба називається, ковід. Під час ковіду безкоштовно людям відправляли кисневі концентратори. Дуже мощні ребята, вигрібають зараз на армію максимально, доставляють і нашому підрозділу, і іншим підрозділам. І під весь час війни, за всі 8 років, вони постійно напередку, з концертами, з подарунками. Це дуже круті ребята, і носити таку наліпку для мене велика честь. Радіо Рокс, я думаю, це просто найкраща реклама радіостанції усіх часів, яку я тільки чув в Україні. Ну що ж, яку пісню ти хотів би, щоб Радіо Рокс поставило для свободи і бійців Нацгвардії 3018? Ти знаєш, друже, я тобі скажу чесно, частенько думаю з приводу того, от люди говорять, от моя улюблена пісня, от моя улюблена пісня. У мене улюблених пісень, як такої одної, немає. Те, що мені дуже захотілося тут, те, до чого я прагну тут, те, що я слухаю тут, це український рок. І мені би хотілося, щоб в ефірі його було якомога більше, тому що це дійсно дуже крутий, якісний продукт з дуже сильними текстами, з дуже глибоким змістом. Від половини пісень, от ми буквально вчора з артистом 2 рази переслухували без обмежень, мурашить неймовірно. Тому давайте більше українського контенту. Дякую, друже, за український контент, за Україну та за кожного з нас. Борода в Сєвєродонецьку і усі бійці Свободи 3018. Слава Україні! Героям слава!